Приветствую всех вас, дорогие братья и сестры, друзья, гости, кто первый раз, кто остальный раз, кто по-прежнему будет ходить по нагоде, не рады всех вас бачить на этом месте. Слава нашему Богу. Вчера, когда я думал, думаю, Господи, так, кто там сейчас со мной говорит? Может подложить микрофон, слух? Не могут. А нет, это было случайно, ладно. Думал, о чем говорить? Знаете, что мне в голову пришло? Так, Климук, опять этот стол шатается, я не знаю. Ты у нас ответственный, найди ровное место. Там не будет. Хорошо. И я себе подумал, наближается весна. Уже весна. Скоро будет лето. Скоро у нас будет, какие мероприятия у верующих начнется? Пасха, хорошо, шейки, Благовещение, ладно, все еще. День Миколая. Крещення. Дивіться, хочу я зупинити, чтобы вас долго не мучити. Ви, наверное, неоднократно побачили в наших річках, в наших ставках, там, в белых одеяниях, и у нас и бачили некоторые из вас. Кто был у нас на хрещении? Двое, трое, четверо, пятеро. Ну, что вы стесняетесь, что ли? Ну, вы были бачили в белых одеяниях, люди заходят в воду и выходят. Иногда люди дивятся и думают, что там происходит, интересно, что они там роблят. Сегодня я хочу, друзья, згідно Слова Божьего. Когда я что-то, вот начал ходить в собрание, мне что-то надо было, я хотел подтверждение Библии. Почему? Потому что, знаете, первый друга, который мне в голову приходило, я боялся быть фанатиком. Побежал я, куда еще, не знаю, все бегут, бегут. Я страшно боялся быть фанатиком, что не знающие люди, знаете, говорят, все, поддался там и пошел, поехал с ним. Я хотел подтверждение. Когда мне о чем-то рассказывали, говорю, а где об этом написано? И когда я вам рассказывал, я сильно, уже сильно спорил, как правильно треба креститься. Я сильно спорил. Я работал на рыбзаводе, снабжение, я был набагато черней. Это минус 30 лет. Уявите, что там со мной было. И мне сказали, Сарун Тигранович, а вы мусульмане? Я уже все. У нас говорят, собаку завязывай, Сарун Тигранович, выпускай. Ну, у нас такие пресловы. Я такой сердитый, да вы что вы такие говорите? Вы что, в школу не ходили? И начинаю я. Вы не знаете, армяне в мире впервые приняли христианство. Настолько я был уверен, что самое правильное, это мы крестимся. А как мы крестились? Ну, армяне крестятся. Слева направо. Они говорят, о, не, треба правильно креститься, справа налево. Это возмутило меня сильно, возмущался. Я говорю, да что вы говорите? Мы в 301 году. И начал доказывать. И в итоге я начал ходить в собрание, как некоторые из вас, начал приходить, слушать, что тут говорят, о чем говорят. И как раз про крещение. Я что-то не понял. Оказывается, что оказывается, бабушка? Не знаете, что и армяне, и украинцы, да взагалі, никто правильно не крестится. Мова не про это крестится.
Мова не про те йде. Бог не нуждається в служенні рук чоловіків, як би, маючи чим-либо нужду, сам дає йому життя, дихання, все. Придумано кем-то. Одні направо, другі налево, одні правою рукою, другою лівою, трьома пальцями, одно. Короче, много чого вопросов я начал изучать Библию. Для мене важно було, що тут написано. Потому що я не хотів. То, що я знав, у нас жертву приносили, там ягня, бичка, там голуби, мазали кров'ю лоб, ходили, всім раз крутили, з батюшки руки цілували. Много чого мені непонятно було. Так і прийшло время по поводу крещення. Що за крещення? Я сьогодні хочу говорити о водному крещенні. Що таке водне крещення? Покрутки водне хрещення. Взагалі, чи треба це нам, чи не треба? І що від нас требується? Знаєте, я хочу підчеркнути, друзі, щоб ви знали, це не брат Сано говорить. Це не Сано Тиріанович говорить. Це не друг, це Біблія говорить. Я буду цитувати Біблію і розказувати. Вчора мені дзвонив один мій хороший друг із далекої Європи, можна сказати, не дуже далекий. Каже, слушай, ти знаєш, тут стільки святителей Бога, вони мене замучили, вони мені стільки вопросів задають, вони... А я кажу, а він пару раз приходить в собрання, він знає, о чому я говорю, Біблія говорить, Писання говорить. Говорить, вони прийшли і говорять так, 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 що ти по Царству Боже буде на землі. Я говорю, брат мой, ти їм скажи, що написано, земля і все діла згорять, де там буде? Апостол Павел пише філіппійцям, каже, наше же жительство, де? На небесах. Откуда ми ожидаємо Господа нашого Ісуса Христа? Біблія говорить, що откровення, що Бог створив нове небо і нову землю. На небі, при чому тут земля? Знаєте, ми трошки поговорили, я говорю, покажіть міста. І вони неоднократно. Знаєте, сьогодні ну, немножко сложно. Тому що от чоловік хоче, ну хочу знайти, як я пам'ятаю себе, да? Я сказав, Боже, я хочу, я не знаю, де ти, як ти, я хочу, Господи, щоб ти відкрився мені. Я ходив в храмі, свічки ставив, що вони робили, як ти сам робив, ну як заходив, так і виходив. Я нічого не чувствував. У мене не було ніяких відчуттів, що Боже, Бог где-то, ну бачив, як-то, ну все це красиво, гарно, люди там скромні, а діти з шарфиком, як некоторі тут сопротивляються, а діти ходять, а там все скромні. Не в штанах, а юбках приходить в храм. Казалось би, все, що ще тебе треба? Ну, я шукав. Писання каже, ищіть Господа, коли можна знайти Його. Призивайте, коли Він близько. І знаєте, і благодаря тих пошуках, і Господь однажды ко мне домой отправил азербайджанца, мусульманина, і пригласив зібраний. Я скажу, що в 90-х годах я не дуже зовсім знав українську мову, бо в 89-му я приїхав, а в 90-м сколько я там, півроку, хіба я вивчив українську мову. Але я зібраний, слухайте, мені настільки було доступно. Я пам'ятаю, я прийшов один наш і кажу, слухайте, я тут був в одному місці, а мені, знаєте що, мені казали, що обережно тут штунди є. А я так злякався, думаю, це ж якісь такі грубі слова, штунди якісь там, головорези, що ли. Не дай Боже попадете. Я вже, а я снабженець, весь час в роз'їздах, і дивлюсь, щоб штунди не попалися. Я кажу, а як вони відрізняються? Вони не красяться. Ого! І того не побачу, не краще, думаю, штунда. Точно штунда. І неудобно спросити, ну, коли ходив в собрання, я ж не знаю, що це штунди. Я ходив в собрання, це біля кладбища, палатка була велика. Слухайте, мені так сподобався, я, правда, ікони нет, батюшки нет, нічого такого нету. Ну, слухайте, доступно так говорить, я чуть не плакав. Уже настільки коснувся моє серце. Я не дождався, понеділі прихожу, розказую, говорю, слухайте, я був в одному місці, про Бога розказую, так хорошо, так і взагалі, хвалю, говорю. Хто піде зі мною? Той каже, пойду, я теж пойду, я теж пойду. Ну, добре, одна... Зінечка каже, а де це, Санатик, а де це було? Та кажу, тут недалеко, біля кладбища. Та ж штунди. Знаєте, мене, та ти що, да ні, да. Знаєте, ті, які дали згоду, перестали, а вони кажуть, ні, штунди мені піде. Я кажу, які вони штунди, слухай. А знаєте, що вони мені сказали? Штунди. А я кажу, а що вони роблять-то? Дітей жертву приносять. Та ти що? Да.
Та ще год світ відключають там і любов'ю займаються. Ти що, взагалі ненормальний? Я говорю, там такого нету, взагалі, ти що, мені там розказували, мені стидно було самому это, за себе. Вони притворялися, вони тебе хотіли приймати. Да які мені там тисячі людей, там, большая палатка. Ну, одним словом. Вони казали, дивіться, попадете, не вийдете. Ну, по правді, я злякано почав ходити. З жіною ми почали ходити, ми сказали Бога. Ну, нам там добре. А я жену говорю, жена раніше ходила. Собрання в Армении, говорю, слухай, скажи мне правду, узнай, накажу. У вас дітей жертву приносить? Да ні, ну ти що, зачем такое говорить? Ладно, ви света не виключаєте? Вона говорить, сыну, ну как ти можеш такое говорити? Я говорю, я не верю, ну говорят такі. Да нет, говорит, это про нас тоже такое говорили. В Армении я чула. Знаете, я скажу, друзья, что правду треба искать не там сям, а Слово Божие. И благодаря этому Слову, потому что я был в Перте, я изучал, я шукал, я сказал, а почему так, а почему нельзя это, а почему я должен это делать, почему так? То Слово Божие должен мне подтвердить, утвердить. Потому что когда ночью мне пробудет, сану, что ты должен делать? Я вот это должен делать. Сану, а что тут написано? Ты помнишь, как Иисус сказал? Да, я помню, так сказал. Потому что мы уже живем, это наш хлеб, духовный хлеб. Давайте теперь перейдем о хрещении, потому что скоро весна, уже весна, у нас скоро начнется подготовка до водного хрещения, и даст Бог життя, летом будем преподавать водное хрещение. У нас есть пока кандидаты. Я первый хрещение, который у нас в церкви проходило, приходили 46 человек. 46 человек проявили желание принять хрещение. И сколько вы думали, приняли? Когда при беседе, при общении, мы заметили, что эти люди эмоционально хотят. Эти люди еще не переродились. В итоге приняли хрещение 6 человек. Сестра Оля, сестра Таня Шур, там сестра Галя перешла в вечность. Брат Валера перешел в вечность, сестра Мария Майя перешла в вечность и Наташа Захарчук в свете. Наталка тоже приняла тогда? Да. Да. Она в свет пришла, но дай Боже, чтобы отзупинилась. Хорошо, давайте посмотрим Писание, что в Библии нам говорит о крещении. Марка написано так, Иисус Христос перед Вознесением, скажем, и сказал им, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие. И когда люди, я скажу правду, слово Евангелие боятся. Вы евангелисты? Я говорю, а что тут такое? Ну то что евангелисты? А что такое евангелист? Кто думает? Петровна, Краковина. Евангелие это благая весть. Слово Евангелие, это греческая мова, благая весть. По-украински добрая новина. Евангелист, людина, который мне, допустим, благословили на евангелиста, так? Я являюсь евангелистом, то есть проповедующий благую вещь, человек, который проповедует. Иисус скажет, идите и проповедуйте Евангелие, то есть благую весть, то об Иисусе Христе, об спасении. Дивіться, когда мы будем проповедовать, люди будут уверовать. Еще один говорит, кто будет веровать и креститься, спасен будет. А кто не будет веровать, осужден будет. Знаете, настолько в этом месте можно дуже багато говорить, дуже цікаві моменти. Дивіться, Иисус скажет прямо, кто будет веровать, должно быть проповедано Слово Божие. Кто будет веровать, вот поверив Словому, и креститься, то есть уверовал и крестился, спасен будет. А кто не будет веровать, Бог будет осуждать. Мы понимаем правильно, да? Кто может быть спасен? Кто будет веровать и креститься? Мы за вами потом будем говорить, что такое креститься. Кто будет веровать, то есть нету наследственно. У меня батька там был верующий, мать была там, тесть, сват, брат, нет. Конкретно, кто будет веровать? Потому что Писание говорит, во всякий, кто призовет имя Господне,
буде спасен. Якщо людина дійсно призиває ім'я Господнє, а як він може призивати ім'я, коли буде слухати Слово Боже, Євангелія, яке Ісус говорив. А Євангелія, от це, цього читаю в Біблії, Євангелія це, Новий Завет, Благая Весть, Добра Новина. Хто буде слухати от це Євангелія? Тому що віра наша з'являється від слухання. Не від батьків, не від матері, не від діда, баба, а слухання. Ми услышали, увірували, і тепер йдемо за ним. Тому Слово Боже каже, що віра від слухання, а слухання від Слова Боже. Матвій пише, що Ісус також говорив такі слова. І так ідіть і научите всі народи, крестя їх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, уча їх, соблюдая все, що я повелів вам. І все я з вами до скончання века. Дивіться уважно. Ісус Христос підчеркує, щоб крестити людей, треба ще навчити. Не по-колхозному там. Так, хто хоче хрещення, так пішли. Ні. Щоб хрещитися, треба увірювати. Треба покаятися. Сознательно приймати Ісус, принести достойне покаяння. Людина покаялся, осознал, принимал, навчився, он знает, что делать, для чего это все делает, и тогда дает сгоду. Еще один момент. Вы чуете, что говорит? Кто будет веровать, кто будет креститься, их треба навчить. Это о чем говорит? Некоторые люди говорят, я хрещен. Ну, я не спорю ни с кем, но стоит вопрос, когда? А я была маленькая, ну извини. Ну що таке ти була маленька? Якщо ти маленька була, ти що, ти могла обіцяти Богу служити? Ти могла увірювати? Ну це ж неправда. Ну зачем? Скажіть, ми це самообман. Люди самі себе обманують. А як мене хрестили? Хрещення є, далі почитаю, обіцяння служити Богу доброї совісті. Якщо я хрестився, мене хрестили, тоді почекай, ти поняв це, ти ж нічого не знаєш. А кто там, крестный, крестная, они обещали за тебе. Вот это абсурдом пахнет. Моя дитя мне обещает, что вырастет, станет там, не знаю кем, доктором. И что? А вырос, став полицаем, допустим, чи кем там. То же он же маленький, он же не понимает, что он говорит. Он просто увидит где-то что-то, о, я хочу быть врачом, лекарем. Ну то хотение одно, але жизни другое, приходит сознательное время, когда мы читаем Писание, что Иисус Христос, было ему 30 лет, когда принял сознательно водное крещение, это полный возраст. Апостол Петр говорит, так и нас, ныне подобно всему образу крещения, не плотские нечистоты, а мити, но обещание Богу доброй совести спасает воскресение Христа, Иисуса Христа. То есть, когда мы принимаем водное хрещение, это есть обещание служить Богу. Когда, чтобы обещать Богу служить, то что нужно делать? Господи, прости мои грехи, помилуй меня, очисти меня, освети меня, Господь, благослови, я каюсь. Людина обновляется. Вы той самой, Таня Долженкова, она не была ни пьяницей, ни алкоголиком, ни кем там, еще не знаю, коммунисткой была, первой коммунисткой, коммунистической Украины, на Азоте. Но она не знала Бога. Но когда покаялась, когда приняла Иисуса, она обновилась. Она стала той самой Таня. Только глаза стали ширше. Улыбка у нее в лице появилась час в часу. А потом стала почаще. Людина обновилась. Христос вошел в ее сердце. Христос поменял ее. Знаете, и она что делает? Она хочет, Господи, то, что ты мне простила. Да, не был я таким, не знаю кем. Ну, я не верила тебе. Я хочу тебе отдать, я хочу служить тебе, Господь. Я хочу дать обещанку служить тебе всем сердцем. В 988 году, когда Владимир Киевский Русь, когда хрестили, дорослые люди были они. Они сознательно, они понимали, повеление было, но они... Добровольно принимали, и они крестились, они зашли в воду, окунулись в воду. Мы еще с вами поговорим, что приводное крещение – это не крабление, а больше что-нибудь такое. Это сознательный шаг. Иисус, когда принял водное крещение, написано «реки Иорданы».
Йордан – це нормальна ріка. А грузився. Взагалі крещення – це грецьке слово «баптизо» означає погруження, погрузився. А? Погруження з вірою. Учитель підказує погруження з вірою. Спасибо. Скажу, що водне крещення – це один із заповідей Господня, який заповідав Господь. І так, ідіть, навчіться. Хто буде вірувати і креститься, спасен буде. Навчіть ці народи, хрестяй во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Тобто Господь повелів, дав таку заповідь, і він також, знаєте, що говорить? Каже, якщо любите мене, то соблюдіть мої заповіді. Що я вам повелів, що я вам сказав, що я вам провів? Потому что когда человек покаялся, я еще раз скажу, он обновляется. Старый природа умирает. Написано, кто во Христе, то и новое творение. Уже древнее прошло, теперь все новое. Уже со стороны они говорят, а что с этим человеком, Климуком, слухай? Климук, потенциал не был алкоголик. Сколько лет страдал? Много. А, он не помнит. Это было богато. Даже никому надежду не давал, что однажды он поменяется. Но Иисус однажды коснулся его сердца. И когда он приходил к нам в собрание, мы верили в него. Мы говорили, Сергей, мы верим тебе. Он говорит, я хочу служить Богу. Людина обновляется, людина меняется. Мы заметили. И в каком росте было, Сергей? Приняв крещение. 17. В 17-м росте. Он обновился, он поменялся. Он сказал, я хочу подтвердить это дело. Я хочу, чтобы перед Богом и перед людьми, я хочу дать обещать служить Богу доброй совести. Знаете, такие проводили служение, Иисус проводил, апостолы проводили, крестили людей, и люди менялись. Чтобы принять водное крещение, знаете, не много вещей треба. Это треба покаяние сердца, а чисте серце, написано блажене чисте серце, бо вони побачать Бога. Надо іме чисте серце, бажання і ще третє надо. Що треба? Вода. Вода. Проста вода. Водойом, скажем. Вода в водойомі. Щоб можна погрузитися. Ні водой крепати, ні душ тримати, там я не знаю, які ще методи там. Я слышал, один брат сказал, даже один священник пистолетом крестит там людей. Это воздух, если этот, как называется, в водяне пистолеты. Это же общие люди. Надо, оставим их покоем. Когда мы читаем Писание, написано, что Иоанн крестил также Еноне, близ Салима, потому что там было много воды. И приходили туда и крестились. То есть много воды. То есть не там, что немножко. То есть вода была настолько, что можно было погрузиться. Я иногда смотрю на крещение, знаете, ну мне непонятно. Багато чего непонятно, теперь непонятно. Когда лед режут, да, люди ныряют там, вылазят там. Я думаю, а при чем тут Бог вообще? Я не могу понять суть и содержание этого всего. Я хочу смотреть точку зрения Библии. Друзья, я сегодня цитирую Слово Божие. Я хочу сегодня через Библию, мы разумели. Стоит вопрос, зачем это делают? Что их приближает до Бога? Хиба можно сказать, что там это соревнование морж, моржи называется, да? Они там? Моржи там. Че хиба, что соревнование, кто вытримает, кто выстрелит, вылазит, залазит. Не понимаю. Зачем? Не знаю. Але Библию мы не находим оправдания таким речам, друзья. Вот это фанатизм как раз. Вот это фанатизм. Люди, не понимая, идут, ныряют в воду, то лед. Я не знаю. Ну, это здоровье может по медицине хорошо. Я тоже, когда купаюсь, душ горячий, потом холодный отрываю. Трохи страшно, ну, циркуляция крови там, ну, кажут, полезно. Сам не понимаю, но говорят. Я делаю так. Ну, чтобы связать это с Богом. Скажу, пацану, ты у тебя вообще? Причем тут Бог до чего? Не знаю, оставим их в покое. Дивиться. Про Иисуса Христа, как он принял крещение? Тогда приходит Иисус из Галилеи на Иордан к Иоанну креститься от него.
уяви, подчеркиваю, креститься от него, то есть не знамения руками, ручные, дивите, что робилось. И он же удержал его и говорит, мне надо креститься от тебя, и ты ли приходишь ко мне? Но Иисус сказал ему в ответ, оставь теперь, ибо так надлежит нам исполнить всякую правду. Тогда Иоанн допускает его, и крестившись, Иисус тотчас вышел из воды. И все отверзлись ему в небеса, и увидели Иоанн Духа Божия, который сходил как голубь и не спал на него. И сей глас небес глаголющий, сей есть Сын мой возлюбленный, которым мое благоволение. Мы обратили внимание, что Иисус вошел в воду, погрузился и вышел из воды. Иоанн не крапил него, не поливал водою. Он вошел в воду, погрузился и вышел из воды. Это и водное крещение. И это нас учит Слово Божие. Ну, как я уже сказал, некоторые говорят, что а зачем я должен принимать водное крещение? Ну зачем? Ну слушайте, если я наследник Христовый, ну чего я должен своего учителя отвергать то, что он сказал? Кто будет веривать и креститься, спасен будет. А что мне мешает креститься? Дать обещанку, дать перед Богом и перед людьми. Знаете, это при всех стоят и сказать, я хочу служить Богу, я хочу, даю обещанку служить Богу. Я не соромлюсь и не боюсь. Мы спеваем песню, кто побачит мои слезы. Иисус повелел, заповедал, идите, научите все народы крестей во имя Отца, Сына и Святого Духа. Что мне препятствует этого делать? Перед Богом, перед всеми. Да что люди говорят, мне это не цикавит. Мне вопрос, что он говорит. Он же мне однажды спросит. Он же однажды мне сказал, ты же чула, читали, неоднократно говорили. А ты нехтовал. А ты не принимал. Водные крещения не принимают поголовно. Там пасты принимают крещение. Нет. Водные крещения принимают сознательно, с пониманием, покаявшим сердцем. Принимают Господа в свое сердце и живут с Ним. И тогда дают подтверждение, я хочу перед всеми вами, я хочу дать обещанку служить и Богу. И как раз водное крещение, дорогие друзья, дает нам прямую подход, людина становится членом церкви и живет с Господом. Участвует в вечере Господне и жизни церкви. Только член церкви. Сегодня есть крайности, открыли другой крайности, что есть, как там называется, Вселенная Церковь, там все, что они выдумывают. Знаете, люди, которые хотят жить в хаосе, грехе и тому подобное, что хочешь придумать тебе? Або только оправдать себе. А то, что Библия говорит, он забывает, это ему все равно. Иисус скажет, кто постыдится меня и моих слов, в роде всем прелюбодением грешным, того постыдится и Сын Человеческий, когда придет в славе Отца Своего со святыми ангелами. То есть, людина, который сознательно, с разумением, пониманием, пока еще раскрытым сердцем, он не должен, у него должно быть желание принять водное крещение и жить с Иисусом Христом. У него голову больше ничего не лезет, потому что у него есть одно лишь желание жить с Господом. Мы сейчас один пример приведу, и мы будем молиться. Есть один такой конкретный пример Евангелия. Мы читаем Деяния апостолов, 8 главе, с 26 стиха. Написано. А Филиппу ангел Господень сказал, встань и иди на полдень, на дорогу идущую из Иерусалима в Газу, на ту, которая пуста. Он встал и пошел. И вот муж Ефиоплянин, евнух, вельможа Кайдаки, царица Ефиопская, хранитель всех сокровищ ее, приезжавший в Иерусалим для поклонения. Человек, может, такое звание, должность, возвращался и, сидя на колеснице своей, читал пророк Исаию. Это мне, знаете, напоминает, иногда бывает, когда заходишь в некоторые учреждения, там такие более-менее начальники, и дивишься, у них Библия на столе. Ну, сразу. Сказал наш один брат, вы знаете его, Парфенюк.
Парфенюк Микола. Микола. Парфенюк Микола, который преподавал в университете тут, и он говорит, что его ученик, все школы там, где они учились? Село, как там он? Смор-2. Он когда-то преподавал, учителем был. Его ученик сегодня стал администрацией работать над учителями, контролировал все. И говорит, когда я пришел к нему, ну, до ученика, ученик уже стал выше него. Теперь он подчиненный ученика. Когда я пришел к нему, на его столе увидел он Библию. Он вдохновился. О, уже можно что сказать. Вот и надо свидетельство рассказать, что, слушай, дорогой, вот я твой учитель, покаялся, стал верующим. Я хочу тебе тоже рассказать. И говорит, еще я одну вещь заметил, что он меня уважает. Я это заметил. Он говорит, звонил телефон, он не реагировал. Правда, я против такого, надо брать всегда трубку. Але, говорит, когда звонил телефон, он не реагировал, я заметил, что он больше мне уважает, нежели этот звонок. Это мне еще больше вдохновило, что я должен говорить. И он свидетельствует. И что вы думаете, этот ученик, Виталий Савчук, Виталий Иванович, сегодня верующий или нет? Да. Верующий, он же у нас свидетельствует. И намечается, вроде, снова хочет свидетельствовать. Заходим. Не топчет там. Вот. И снова они хотят, я думаю, что может и рассказывать, а может и нет. Добро. И теперь дивиться. Этот человек сидит и читает пророк Исаия. А Бог знает же этого человека, что у него сердце. Савчук тогда искал Бога. А Бог посылает, я знаю, твоего учителя зараз отправлю, мне тебе расскажет. И приходит этот человек, апостол, приходит до этого евнуха и начинает рассказывать. Каже, дух сказал Филиппу, войди и пристань к сей колеснице. Филипп подошел и услышал, что он читает пророк Исаия, сказал, разумеешь ли, что ты читаешь? Он говорит, не могу разуметь, если кто не наставит меня. И попросил Филиппа зайти и сесть с ним. А место из Писания, которое он читал, было сие, как овца ведем был он на заклане, и как агнец, пред стригущим его безгласен, так он не отверз уст своих. Уничижение его, суд его совершился, но род его кто разъяснит, ибо земля и царь, земля жизнь его. Евнух же сказал Филиппу, прошу тебя сказать, о ком пророк говорит? О себе ли или о ком-то другом? Филипп отверз уста свои и начал от всего Писания благовествовать ему об Иисусе. Человек, который пережил, он начал рассказать об этом. Как они встретились с Господом, как он... как менялись их сердца, как они обновились. Они те сами, но уже новым, по-новому все. И все он рассказывал ему. Что пережил, какое общение, как он оказался для него. Все рассказывает ему. И, дивиться, между тем, продолжая путь, и вы думаете, как вы думаете, он рассказывал, что кто будет веровать и креститься, спасен будет. Однозначно он говорил последние слова Иисуса Христа, один из последних. Конечно, он говорил. И говорит, между тем, проходя путь, они приехали к воде. Таки с водоем попался. И евнух сказал, вот вода. Что препятствует мне креститься? Филипп говорит, если веруешь от всего сердца, можно. Он сказал, вот это, верую, что Иисус Христос есть Сын Божий. И приказал остановить колесницу, и сошли оба в воду, Филипп и евнух, и крестили его. Слава нашему Богу! Слава Богу. Друзья, когда вникаешь в вот эти все события, ситуации, думаешь, Господи, ты чудник! Ты чудный! Человек ехал себе, не знаешь, читает, ну, Бог касается сердца, надо же, еще нашел книгу Исаия, читает. И Господь, бачишь, его сердце отправляет человека, который пережил встречу с Господом. И он так рассказал ему, что он говорит, слушай, да ты что? Вот, о, вода, как раз вода.
Кто препятствует, друзья? Что сегодня нас препятствует? Что? Едут нашу воду. Да у нас воды, дай Боже. И речки, и озера, и все необходимое. Дай Боже, нам остается покаянное сердце, шире сердце, отдаться Господу, служить Ему доброй совести. Напоминаю, Иисус так скажет. Итак, идите, научитесь все народы, христя их во имя Отца, Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам, и все я с вами до скончания века. Аминь. Аминь. И все с вами до скончания. Да поможет нам всем Господь, чтобы мы веровали и крестились, и я уверен, что спасение за нами. Да поможет всем нам Бог. Зараз мы станем помолиться, попросим Божье благословение на наше служение. Хай Бог всех нас благословит и да поможет открыть наши уши, очи, чтобы мы чувствовали присутствие Божье. Творец неба и земли, мы Тебе сердечно благодарим, Боже. Я дякую, Господи, за той день, 11 липня 1993 року, Господь. Я принял водное хрещение, Господи, Боже, милосердный. Я дякую за устройство, Господь, когда целый тиждень був дождь, Господи, и холодно, але 11 липня, Господь, солнце з'явилося, Боже, и Ти благословил, Господь, там больше 60 человек, Господи, приняли хрещення, Господь, дали обещанки служить Тобі доброй совести, Боже. Я благодарю Тебе, що я був там, Отче, благодарю Тебе за заботу, ласку Твою, благодарю за нашу церкву, Господи, за всіх братів і сестер, которые так само покаялись и уверовали, Господь, и служат Тебе, Боже. Також верю, Господи, за тих людей, которые в этом году примут водное хрещение, Господь. Благослови, Господи, подготови их сердце, Боже, чтобы они были готовы, Господи, чтобы приняли Тебе и служили Тебе всем сердцем Твоим, Боже. Все это я прошу во имя Иисуса Христа. Благослови нас, наше служение, и будь с нами наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Спеваем псалом. Хочу я с тобою говорить, ты найкращим другом є моїм. Чуєш ти, та не плач душі, на мене
слуга обиженным, чтоб склоняться перед всяким с лаской, чтоб служить рыбакам униженно, омывая ноги пред Пасхой. Сам, являясь всему подателем, с безграничной над миром властью, он склонился у ног предателя, не гнушаясь душою несчастной. Иисус, небо смотрит сквозь кровлю, разогнись у рыбацких ступней. Разве мало тебе, что кровью истечешь ты за мир преступный? Разве мало, что низкой ложью ты запятнан злыми врагами? Как же, все испытав, ты можешь унижаться перед учениками? А разве славы небесной не помнишь, когда падали ниц серафимы перед тем, как ушел ты на помощь к прокаженным грехом и гонимым? Как вместить мне твой облик славы? Как постичь грандиозность цели? Поняла я, ты в смирении ставишь среди развалин колонны церкви. Аминь. Имя ее мудривный, имя ее мудривный, вечный и святый, день великий судный, день великий судный, він прийде живий, ім'я йому славний. Yeah.
тебе я руки та ревно благаю, помилуй, прости, зніми з України ворожі всі пута, почуй мене, Господи, та не пройди. Приходжу до тебе в молитві я щирій, наповни словами ти душу мою. Тебе прославляю я так, як умію, на тебе надію кладу всю свою. Благословення твої гріють серце, мене наповняє твоя благодать, вона помагає незгоди всі знести, і словом, і ділами тебе прославлять. Мене ти простив і дав Духа Святого, бальзамом мене не втомивсь врачувати. За гріх Україну наказуєш строго, за неї втомився я сльозу проливать. Я маю до тебе дитячу довіру, і слово твоє проведе мене скрізь. Як час мій прийде, то я землю покину і полину туди, де отець мій сидить. Та поки ще тут на землі проживаю, мене бережеш ти, як цінний алмаз, від всього нечистого оберігаєш. І від падіння зберігти не раз. Мене укріпляєш і радуєш серце, і сили даєш, щоб я дальше міг йти. З тобою тут жити нести людям слово, щоб бачили люди, як їх любиш ти, як серце радіє твоєю любов'ю, все єство наповняє присутність твоя, бо ж ти мене взяв і омив тою кров'ю, яка вниз тікала із твого Христа, і нею ти душу мою взяв і очистив, і сказав, живи в світі та більш не гріши, тобі треба пройти все і не забруднитись, щоб можна було досягнути висоти. В те, що Біблія каже, я щиро вірю, а вона мене кличе в те місце святе, тому й бережу своє серце я щирим, бо споглядає на мене Отець. І Він допоможе війти в ті оселі, що Він приготовив покірним своїм, і пута розв'яже, та витре всі сльози, і буду радіти завжди в небі з ним, і будуть з ним всі мої брати й сестри, хто на землі в вірі правді прожив, і не відказався Христа свого нести, і не упав духом від тягарів. Лиш той, хто радів тут за всяких обставин, за все Богу своєму подяку хто ніс, не впав хто в спокусу, його не оставив, лиш той зможе склонитись біля його ніг. Він того підніме і до себе пригорне, сльозу він усякої з ока зітре, тому що смиренним ти був, а не гордим, то все, що ти бачиш, насліддя твоє. А зараз прошу, збережи Україну, народ непокірний звільни від гріхів, тобі, щоб служили нелицемірно, щоб серце змінилось, щоб ти їх вів, щоб каялись ревно, бо ж знають у чому, бо ти покаяння в їх серце вложив, та тільки дай сили їм встать на коліна і сказати вже щиро, о Боже, прости, щоб чув України ти ревну молитву, бо горло для неї диявол вже стис. Подай руку, спасе, поки ще дише, поки ще вимовить може, прости. Покайся в країну й замовкнуть гармати, Бог не позволить блішлитись крові, бо всякий гріх має лиш кров'ю змиватись, бо так і спочатку сам Бог заповів. Чому ж ти не чуєш, моя Україно, хіба ж ти сильніша за Бога? Збагни, тож ревно покайся, яви серце щире, і Він не згадає тобі більш вини. Тож стань християнкою вже, Україно, і далі вже разом ви будете йти, і будеш ти славить його тут невпинно, аж поки сягнеш ти небес висоти. Амінь. Амінь.
Надія завжди зі мною, і в радості, і в журбі. Надія допомагає з гріхом у боротьбі. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Коли я побачу Бога, надії не стане вмить, а поки земна дорога, надія мене кріпить. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Якщо в мене сил не стане, дорозі в небесний край, і віра моя зів'яне, надіє мене тримай. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Друзі, Господь дарував нам цей день такий прекрасний. Ми є живі і здорові. Ми є на цьому місці. Ніде в іншому місці, але в домі Господньому. І слухаємо Його слова. Скажемо, слава Богу нашому. Слава Богу. Господь дарував нам цю можливість таку і цей прекрасний час, де є багато людей, вони не мають цієї можливості. А ми ще маємо, Бог охороняє наш край. Нехай Бог допоможе нам, щоб ми нашу надію покладали на Нього, де ми проспівали ці пісні, що надія моя на Бога, тому що ми надіємося на Нього вічне майбуття. І надію ми на Нього покладаємо, Бога живого. Він достоїн слави. Нехай Бог благословить. Нехай Бог допоможе, щоб ми тільки покладались на Нього і не звертали ні вправо, ні вліво, і Він доведе нас до вічної оселі. Нехай Бог благословить. Я читаю Слово Боже, яке записано перше послання Петра із першої глави, із 16 стіжка і нижче. Бо написано: «Будьте святі, бо я святий». І якщо ви називаєте отцем того, який безсторонньо судить кожного по ділам його, то зі страхом проводьте час нашого земного мандрування. І далі апостол Петро говорить: знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя вашого, переданого вам від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого анця, предназначеного ще перед заснуванням світу, але об'явленого в останні дні для вас. Ви увірували через нього в Бога, котрий воскресив його з мертвих
і дав йому славу, щоб ви мали віру і надіялися на Бога. Такі слова ми заслухали. Я буду старатися коротенько, буду більше читати ще деякі місця. Тут говорить апостол Петро, говорив тоді до тієї церкви на той час, а сьогодні ці слова також вони і до нас, якби також, ну, ми їх слухаємо, і він говорить, що знаючи, що не тлінним сріблом чи золотом викуплені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків ваших. Золотом Христос нас не викупив, і не тлінним тим сріблом, а дорогоцінною кров'ю своєю, яку він пролив на хресті Голгофи, де він свій час вмер за нас, за тебе і за мене. Він пролив ту святу кров і взяв гріхи всього світу і закинув за хребет, за хрест, на якому він був прибитий. І ми є сьогодні, якщо ми повірили в нього, то ми є щасливі, тільки повинні служити йому. І він обіцяв нам вічне життя. Якщо ти чи ти і я, якщо ми своє життя пройдемо так, як треба, охрестимося і повіримо, то ми не будемо осуджені, ми будемо мати вічне життя. Якщо ми не повіримо і не охрестимося, то ми будемо осуджені. Господь, він предлагає нам вічне життя. І тут Петро говорить, що знаючи, що не тлінним сріблом чи золотом ми викуплені. Друзі, дорогі, ми повинні знати, як брат Сано говорив переді мною, що ми повинні знати, що таке хрещення, що таке життя християнське, і що обіцяє нам Бог, якщо ми будемо служити йому. Ми повинні знати, ми повинні бути навчені. Якщо ми не будемо навчені і не будемо знати, ми можемо попасти в різну спокусу. От, наприклад, давно було, я ще жив в городі, зараз я в селі живу, в Колодинці. Зібрання в неділю закінчилося, приїхали додому, тут проходить скільки-то там часу, година-дві, і хтось стукає в двері, в хату, ну, я вчасним жив. Виходжу, стоять чоловік чи жінка, вона вся накрашена в сергах, в штанах, ну, чоловікові там, він нормальний, культурно одітий, і я зразу зрозумів, це свідки Єгови. І вони починають, чи ви знаєте, як Бога, як Бог називається, ім'я Бога, і починають зав'язувати мову. А я так вийшов, ну, якщо зима прохладна, наприклад, так, ну, думаю, що там, зайде в хату, да й все, не одітий. І можна простояти і півчаса, і годину, не переспориш, і нема смисла доказувати. Ми повинні знати тверду свою Божу науку і сказати, що це без нічого не дасть. Ви є заблуди, ви є не на правильному шляху. Або я питаюся, а коли ви покаялися? Ну, каже, місяць назад, півроку. Я кажу, з дитячих років я навчений, я знаю, як має бути правильно. Як брат Сано говорив, земля і всі діла згорать. Ми ждемо там вічних оселях, де Христос приготовив дім небесний. Ви неправильно трактуєте і безполезно щось доказувати, говорити. Ви мені не докажете. Я вам докажу, якщо по Слову Божому, ви не все одно не будете вірити, безполезно. І вони уходять, розвертаються і уходять. Ми повинні знати, ми повинні научені бути. Є в другому місці написано там друге послання Коринфянам із 5 глави вже апостол Павло писав до Коринфянської церкви, знов каже, що знаємо, що коли наш земний храм, намет, тимчасова оселя зруйнується, то маємо на небі житло від Бога, дім нерукотворний, вічний, і від того ми зітхаємо, бажаючи вдягнутися в небесне наше житло. Апостол Павло вже говорив до Коринфянської церкви, що знаємо ми научені, знаємо, що коли цей намет, я хочу привести, щоб нам було зрозуміло, намет
буває палатка така, і там ми можемо жити, наприклад, ну десь там, ну я не кажу в городі, десь ми десь поїхали, десь в полі, чи де там ми можемо там перебувати деякий час. Різні бувають случаї, і учені так якби доказали, ну що цей намет, ця палатка, вона може 5 років, ну менше, ну більше видержати, якщо ми там будемо жити. Це, значить, сніг йде, мороз, відлига, дощ йде, жара, вітер, ураган, смерч, і все ту палатку, якби, ну, трасе її з усіх сторін, на неї напади того вітру і того всього жари і морозу. І вона руйнується, пройшов рік, щось вона трошки, може, не такий колір вже став, другий рік, ще трошки наче, третій, четвертий, і потім починає десь лопати, жовтіти, зеленіти і так далі, і вона розпадається, намет такий. А тут апостол Павло каже, що знаємо ми, що наше земне життя, намет, він тим, ця тимчасова оселя руйнується. Це є ми з вами, я і ви. Я є, наприклад, мені зараз 62 роки, я вже теж не такий, я вже старію трошки, зморшки появляються. Комусь 70 років, 80, а комусь може 91 рік, може ще й гарно та людина виглядає, але вже не то все одно цей намет, він якби руйнується наше тіло, тіло фізичне руйнується, але наша душа, вона в цьому тілі, вона є християнка, як ми кажемо. І ми в старості, і в пенсіонному віці, якщо ми служимо для Бога, там ми повинні бути, не повинні бути пенсіонерами, нічого не робити. Ми повинні трудитися, написано, що плодовити і сочні, і в таких руках, в пенсіонному, пенсіонному виді, коли ми знаходимося, ми для Бога є трудівники, ми повинні трудитися, ми не повинні лінуватися. Хто може розказувати вірш, співати, молитися, щось робити, якісь добрі діла, ми не повинні, так би сказати, сачкувати своїми словами. В Бога немає, немає пенсіонерів, Бога всі повинні трудитися, і за то Він нам обіцяв вічне життя. Ми повинні знати, що коли наш цей храм, ця там тимчасова ця оселя зруйнується, ми постаріємо і повмираємо, то наша душа унаслідує те вічне життя. Нехай Бог нам допоможе і нехай нас благословить. І читаю ще одне місце, де записані такі слова. Друге послання Тимофія із першої глави, із 10 стіжка і нижче. А тепер відкрилася через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який зруйнував смерть і освятив життя і безсмертність Євангелія, для якого я є поставлений проповідником, апостолом і вчителем. З цієї причини я і терплю оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я повірив, та впевнений, що він має силу зберегти довірене мною йому на той день. І там далі він каже до Тимофія молодого: тримайся зразка здорових слів, які ти чув від мене, з вірою і любов'ю, яка в Христі Ісусі. Він вчив, апостол Павло, він вчив молодого Тимофія і казав, що з цієї причини я і терплю оце все. Він там говорив йому, що я страдаю, мене били, сміялися з мене, я був мертвий, так побили мене два рази по 39, без одного, 40 ударів без одного били і витягували мене за те, що я свідкував Слово Боже, і думали, що я мертвий, але Бог мене воскрешав, Бог мене ісцеляв, дарував силу, і я далі йшов. І він каже до нього: ти знаєш, Тимофій, що за оце я все, оця причина, яка я тобі говорю, і терплю я оце, но не соромлюсь я цього, бо знаю, в кого я повірив, і знаю, що він збереже довірене мною на оний день. І він там каже йому і вчив: тримайся зразка здорової науки, яку ти чув від мене з вірою і любов'ю Ісуса Христа. Тримайся, і те, що ти навчився від мене,
Хай тебе ніхто не зіб'є, щоб як хто там не говорив тобі, ти знай, що ця наука є правильна, ця наука є Ісуса Христа. І далі він каже в 3 главі, знай же це, що в останні дні настануть тяжкі часи, люди будуть самолюбні, грошолюбні, зрозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючні, більше любострасні, ніж боголюбні, які мають вигляд побожності, а сили їх відреклися, від таких відвертайся. Тут він знов говорить, що знай, що в останні дні люди будуть такі і такі. Ти повинен знати, ви повинні знати, я повинен знати. Якщо такі люди, вони є, то ми повинні знати, що це вже останній час, що ми живемо при приході Ісуса Христа, що цей прихід, він наблизився, набагато скоріше наближається, тому що ми живемо в такий час. Нехай Бог допоможе нам. І ще одне місце, також 2 Тимофія, із 3 глави, він знову говорить такі слова. І всі бажаючі жити благочестиво в Ісусі Христі будуть переслідувані, а злі люди і обманщики будуть мати успіх у злому, зводячи інших і себе зводячи. А ти перебувай у тому, чого навчився і в чому переконався, бо ти знаєш тих, від кого ти навчився. До того ж ти з дитинства знаєш Святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса. Все Писання натхнене Богом і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Тут апостол Павло знову говорить в 2 главі до Тимофія молодого, що ти знай, що всі бажаючі, які хочуть жити в Христі Ісусі, вони будуть гонимі, переслідувані, а злі люди, обманщики, будуть мати успіх в злому, зводячи інших і себе зводячи. А ти перебувай у тому, чого ти навчився і що ти переконався, бо ти знаєш, і від кого ти навчився. Він навчився від апостола Павла, великого учителя, якого навчив Ісус Христос. Сам він від нього перейняв ті всі слова, коли він покаявся. І він каже, що ти з дитинства знаєш священне писання, яке може умудрити тебе. Хтось з дитинства знає, хтось з середніх років, хтось з молодих, хтось в пенсіонному возрасті Христос йому відкрився. І якщо він навчився, якщо він ходив на зібрання, і Бог навчив його, проповідники проповідували, і ми навчилися, і ми знаємо, як нам поступати. Ми знаємо, що таке гріх, і що таке добро, що таке є святе життя. Я читаю останнє місце, це перше послання від Іоанна із 5 глави, з 15 стіжка. Це вже від Іоанна апостола такі слова. Він тут говорив, а коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого б ми не просили, знаємо і те, що чого проситимо, одержимо від Нього. І пропускаю один стих і далі читаю. Всяка неправда є гріх, але є гріх не на смерть. Ми знаємо, що всякий народжений від Бога не грішить, бо народжений від Бога береже себе, і лукавий не торкається його. Ми знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у злі. І далі він каже, 20-му стіжку, ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб ми пізнали Бога істинного, і щоб були в істинному Сині Його, Ісусі Христі. Це є істинний Бог і життя вічне.
Діти, бережіть себе від ідолів. Так свій час вчив апостол Іоанн, говорив такі слова, що ми знаємо, від кого ми навчилися, і що ми навчилися, і що ми прийняли. Ми знаємо, що всякий народжений від Бога, він не грішить, бо народжений від Бога береже себе, і лукавий не торкається його. І ми знаємо, що світ лежить в грісі, тому що вони не прийняли його і не поклонилися йому, а служать другому Богові, лукавому сатані, служать, не прийняли Ісуса Христа. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб ми пізнали Бога істинного, і щоб були в істинному Сині Його Ісусі Христі. Це є істинний Бог, і життя дає нам вічне. Нехай Бог допоможе, нехай Бог благословить нас, щоб ми все те знали. І один псалом, колись ми, зараз його менші співають, ми колись, коли ходили з молоддю, то ми співали такий псалом, я тільки записав там приспів, що цей світ нам каже, що користі не знає, немає, служить Ісусу, коли ми молоді, але ми знаємо і певно знаємо, що ми нагороду одержимо від Христа. Нехай Бог благословить кожного із нас, що ми знали, що користь буде тим, які служать для Бога. І в молодих літах, і в старших літах ми повинні працювати для Бога. Лінивих в Бога немає, пенсіонерів в Бога немає. Тому що в старості, як написано, плодовиті і сочні для Бога. Нехай Бог допоможе і благословить нас. Амінь. Поміж небом і землею Хрест стоїть, а на ній смиренно Божий Син висить. Поміж небом і землею
Слава Богу! Слава Богу! Як жити, щоб забути свою долю? Яка спокою не дає ні в день, ні вночі. Коли, здається, у важкій цій боротьбі уже всі сльози виплакали очі. Коли, здається, виходу нема, і відповідь від Бога не приходить. І що надієшся на помч ти дарма, і віра вже твоя, як вітер в полі. Почни молитися за інших у цю мить. Почуй чужі болі і страждання. Відчуєш, що не так уже болить. У інших тяжче іноді буває. Ти не одна проходиш тяжку путь. Шепоче серце тихо на молитві. Хтось у цей час не в силі вже заснуть, рахуючи наче роки години. Хтось втратив рідних, інші втратив дім, у когось вже життя у болях гасне. Ти перед Богом голову схили, молись за них, життя короткочасне. Свою ти біль з чужою розділи, і в серце прийде мир святий від Бога. Бо наші болі ніс він на хресті, хоча його боліло до знемоги. Молись за інших, брата чи сестру, чи просто, коли бачиш в світі горе, і біль твоя затихне у мить, і Бог у твоє серце заговорить. Амінь. Амінь. Коли з небосхилу вже сонце сідає, коли темний вечір, кругом, коли весь від Божий у сні спочиває, ти тихо говориш з Ісусом Христом, коли весь від Божий у сні спочиває. Ти стань на коліна, склади свої руки, молитві душею до Бога поли, відкрий йому серця грішного муки і горя. Небосхилу вже сонце сідає.
кругом, коли весь світ Божий у сні спочиває, ти тихо говориш з Ісусом Христом, коли весь світ Божий у сні спочиває. Слава нашому Богу Ісусу Христу! Знаєте, сьогодні, ну і вчора так, на душі розмишляєш, сидів, розмішляв, ну, вспоминаєш своє життя. Там, де ти знаходився, знаєте, там тут якби виріс і їздив десь, і це. І думаєш, от яке ж місце, да, там був, десь там і вчився, і там когось зустрінеш. Ну і да, це дуже все хорошо. Знаєте, так, ну, і є якісь спомини, воспоминання. А взагалі, от, наше життя, да, ти так от уже, і тут зразу мені, а що ж ти, а що дальніше? І тут уже тобі легше, розумієте? Я от коли, тут от люди більший стаж мають, ну, в християнстві, і я говорю, що собі от так от на душі, і мені, думаєш, да, там був, і слава Богу, що в своє время Бог привів мене, да? Привів церкву відвага, де я покаюся, прийняв, як брат сьогодні, синок казав, прийняв святе водне хрещення. І можу собі, наприклад, от сьогодні, вчора було служіння, роздача там газет, да, там газет, календарів, мої знайомі йдуть, і я їм говорю, от візьміть, розумієте, вони вже, як говориться, такі, вроді би, поважні, там, вони вже, там, от ще раз зустрів, вони на машині зупинилися, я їм дав газету, календаря, вони пішли там на каву пити. Ну, я знаю, що вони каву там, вони пішли туди, що вони, ну, як би, сказали, можеш підійти, йти, але я говорю, я знаю, що у них там буде не то, що, то, що не потрібно мені буде туди дивитися, розумієте, і їхні розмови. Там, які мені теж це не цікавлять, і, по-перше, я взагалі, коли покаюся, то я ну, не люблю, коли там скажуть, мені такі компанії, оце те місто. І я хочу, так знаєте, таке зараз популярне слово є наратив. Що таке наратив? Це історія, яка пояснює цю ситуацію, да, наратив там з англійської мови, взяв, все так популярно. Так от є, я хочу, бачите, вже і як би годами, мені вже 55 рік, я працюю там в військовій частині, а вольнонайомний, проходимо комісію в госпіталі, там жінка така, підполковника, окуліста, вона перевірила, говорить, ну я вам советую, приобретіть окуляри, візьміть. Уже у вас года, бачите, я говорю, от, спасибо, що сказали года. Ну, треба сміятися. Ну, саме головне, я їй сказав, що ну я покаяний, а нашу я не поняла. Ну я бістив, вона не слухала. Я поняв, я зрозуміла вас. Ну, я хочу це зачитати, і так воно буде звучити моя така маленька проповідь бистро. Наше місце, місце, де ми перебуваємо. Колись, ну, цей був такий, він уже вічність перейшов, був цей проповідник, пастир, то він сказав, що лучше місце – це у ног Ісуса Христа. Так от, це я прочитаю, це от Луки, 10 глава, 38 по 42 вірш. В продовження пути їх прийшов он в одно селення. Здесь женщина іменем Марфа прийняла його в дом свой. У нього була сестра іменем Марія, которая села у ног Ісуса і слушала слово його. Марфа же заботилась о большом угощении и, подойдя, сказала, «Господи, или тебе нужды нет, что сестра моя одну меня оставила служить? Скажи ей, чтобы помогла мне». Иисус же сказал ей в ответ,
Марфа, Марфа, ти заботися і суетися многом. А одно тільки нужно. Марія же избрала благую часть, которая не отнімиться у неї. Слава Богу. Бачите? Місце у ног Ісуса Христа. Так само і сказав Дмитрий Беспалов, що краще місце, йому сказав там один християнський крізь, де ви багато їздили, а де саме краще місце в світі. Він казав, у ног Ісуса Христа. І що ми тут бачимо? Бачите? Как бы и Марфа тоже, вона все правильно поступала, це служіння, по ним надо как бы, послужити, там, приготовити це. Но саме основне, избрала благую часть, избрала Марія. Понимаєш, і от мені це теж подобається, це вся Біблія подобається. Ісус же сказав їй в ответ, Марфа, Марфа, ти заботишся і суетишся многом. Тобто ми багато заботимося, суетимося, щось как говорится, приобретаємо те, а бачите, життя і показує зараз, що ми, як і Петр сказав, що ми всі тут странники-пришельці. В будь-який момент все помінялося, у людей, там я не буду затрагивати багато таких, всі ви знаєте, зараз і в средства масової інформації це пишеться, що тут яка у нас ситуація на даний момент. Все, Бог це показує, розумієте? Тому що Він тут хазяїн. І Він хазяїн, і сьогодні неоднократно, не так, що і мене, бачите, привів сьогодні так, з таким от словом, що саме краще місце, як і брат Сино, ну, це привів. Сьогодні говорив про водне хрещення, про покаяння. Все тут оставляється, розумієте? І саме наші оселі – це на небеса. І кажу, що... І от, розумієте, і тут бачите, Ісус, і Він, і тут Він, вже коли Він Марфі це сказав, що ти заботишся і суетишся о многом, о багато ти суетишся, рішаєш вопроси. Так, да, це все теж треба. А одно тільки потрібно це для Марії. Марія же избрала благую часть. Тобто блага часть – це краща часть. Це добра новина, благо, понимаєте? Це благая часть в житті. Тобто прийняти через слово, понимаєте? От ми, і вчора теж такі от моменти, багато коли зустрічаєш, люди ну, люблять сказати, а що ти? А ти там був? Ну, ти... типа, був там рай, є, ну, почекайте. Я так завжди зразу чітко, знаєте, привожу приклад. Чого-то люди вважають, да, конституцію треба вважати, там, уголовне право, да, все. Тут накажуть, вони вірять. А то, що Бог не чоловік, там написано, і то, що він сказав, це він виконує. Це в числах 19 глава, 23 стих, 19 глава. Чого-то ми Бо як раніше, навіть, да, там ще при царі, ну, там було, що був Божий закон. То, що Бог каже, ніхто не хоче вірити, розумієте? Тому що я ще тут побуду, а нарушиш правила, бо тут як штраф вже буде, то закон людський, їх треба виконувати, розумієте, власть. А Божий закон можна, що хочеш, розумієте, витворяти, чудити і все остальне. І ми... А ти що там, ну, типа, ти там був чи не був? Написано так. І це треба, що написано тут, то це воно все виконається, розумієте? Тому що істина, Ісус Христос сказав. Хто вірує, тот, ну, типа, буде переход від смерті в жизнь. І це треба нам чітко засвоїти. І засвоїти і слово. І слово це, розумієте, воно так же написано. Віра же є. Осуществление желаемого, уверенность невидимого. Что такое вера? То есть вера, что ты исполнишь все заповеди, и у тебя осуществление желаемое, это наше что желаемое? Не то, что там где-то там погулять. А осуществление желаемое, смысл життя, это быть с Иисусом Христом в Его небесных оселях. Понимаете? Вот это, и это то, что оно написано. Иисус Христос, это Сын Божий. Він послан. І слава Богу, що ми в таке время живемо, що сьогодні, як говориться, Євангелія, да? Благая, добра новина, це нам дається для того, щоб ми його прочитали, це інструкція для того, щоб ми отримали, ми були в цих небесних оселях. І це от місце, розумієте, місце краще, якщо ми будемо
тут приймеш Ісуса Христа, отут на мирської житті, це і дається, це смисл. Тут спочатку ми тут все вивчаємо, ти каєшся, приймаєш Ісуса Христа в серце прийняти. Я говорю, що і у мене, ну там от некоторі, а що я поки місто, мені теж буває там щось, можеш там і трошки там неправильно, ну так, так агресивно щось сказати, але діло в тому, що да, ну це, коли ти прийняв Ісуса Христа, Він буде очищати твоє серце, тому що з серця сходяться істочники життя. Є якась штука, то Бог оставив тут кого? Святой Ісус Христос. Ісус Христос, коли воскрес, ну тут є, сиротам я вас не оставлю, є Святой Дух, який мене поставив, знаєте, як накружало, як різцом, горшечник обрабатує, знімає ту стружку, да? Как инженер-механик, я знаю, станок, знаете, поставил, закрепил и погнал, и стружка отлетает, понимаете, разные стружки есть. Когда потрешит, она отлетает, когда так, она мягко, понимаете, ну и сделает, и Бог сделает с любого, понимаете, если ты принял, он сделает нормально, и будешь, и, как говорится, ты покаяние, покаяние это метанова, то есть это полностью изменение своего мышления, понимаете? И который йде до мышления и меняє що? Твої поступки, дії. Вот. І вот це місце у ног Ісуса Христа. І ще Старий Завет, я хочу вернутися, понимаєте, чого тут ми знаходимося. Бо іменно якраз мій дом я назову домом молитви. Понимаєте? Дом молитви. І тут... Тут ми приходимо сюди, це як школа Ісуса Христа, ми тут назидаємося, слухаємо, ті ж псалми, то это, ну, как в Старом Завете написано, у Ісаї Бог сказав, що моє слово, яке воно пішло, то воно назад не возвращається, як дощ, понимаєте? Тобто дощ, він упав, він дасть то, що буде рости щось, так само слово, воно сеється в наше серце і побуждає чоловіка на покаяння. И уже меняется. Старое прошло, все новое. Мы новое творение в Иисусе Христе. И другие там не надо. Сегодня брат правильно сказал, ходят там всякие, там, знаете, там тоже, ну, мне все подобается, что где нема, я тоже багато там, знаете, и буддизмом, и в университете, и философии, это все изучал, сдавал. Но это все ерунда, я вам скажу сразу. Можете даже и не читать это все. Возьмите Библию и читайте. И все. Потому что может так начитаться, потому что у меня до сих пор там они ходят и он с этими барабанами там бьют. И, ну, сами понимаете. Это не шутка, разумеете? Это не шутка, слава Богу, что я вам говорю, что я и читал это все, но там все, понимаете, наш Бог, он живый. Аминь. Там все мертвое. Там якісь упражнення непонятні, що тільки ноги, руки, що можна і куча всіх проблем собі наработаєш там. Так от я ще хочу сказати, що в Старому Завіті, тому що час теж ограничено, 83-й псалом, 83-й псалом, так, 83-й псалом, це... Пятый вещ. Блаженные, живущие в доме твоем, они непрестанно будут восхвалять тебя. Аминь. Понимаете? То есть в доме молитвы, в доме, в том, когда ты будешь именно с христианами назидаться. И также дальше продолжение это в 11 вещ. Ибо один день во дворах твоих лучше тысячи, желая лучше быть у порога в доме Божьем, нежели жить в шатрах нечестия. Это псалом Давида, понимаете? Чем в домах нечести. Я там тоже был. И знаю, что это такое, понимаете. Тех ребят уже, их, ну, которые были, их уже много и немає. Серьезно вам скажу. И слава Богу, что Бог нашел. И мне есть, понимаете, определенный промежуток времени прожитый. Как говорится, с миру пришел, побывал, где хочешь. Где хочешь, ты працював, и что я знаю, что это такое, понимаете. Знаю, кого бачив багато. Хто залишився, і слава Богу, що люди прийшли, ми одногрупник у них, дякон церкви Віталій Костєвський, який теж, він перший покаявся, і потім він до мене приходив, постійно мене за руку і говорив, отак і так. Я ще так, знаєте, сопротивлявся, слухав, але все-таки воно сіялося, розумієте?
І ти вже бачиш, і ти потім становишся на істинний путь, і йдеш, і слава Богу. Тому що Бог Ісус Христос сказав, я є путь, істина і жизнь. Я є дверь, хто войде в неї, той спасеться. Войдет і вийде, і пажить найде, і будеш другим нести слово. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Амінь. Дорогі брати, сестри і всі слухачі Слова Божого, давайте разом скажемо слава Богу. Слава Богу. Я маю бажання також во славу Божу заспівати псалом і поділитися з вами Словом Божим. До Христа вузенька стежка, і по ній нелегко йти. Там безліч перешкод, туманів і невзгод, та з Богом йду я до мети. Іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах, а навкруги життя кипить, та без Бога воно лиш дочасне. Коли твій час прийде, і смерть умить прийде, тільки в Христі знайдеш ти щастя. Іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах. Ісус Христос за всіх вмирав і воскрес, щоб весь світ був спасений. Прийди ж ти до Христа і кров Його свята обмиє гріх з душі твоєї. Іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах. Іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах. Слава Богу! Цей псалом, який тільки що співали, там такий заклик, таке звернення, що Господь каже, іди зі мною по вузькій стежині. Іди зі мною по вузькій стежині. Є два путі. Широкий путь, пространні ворота, і вузький путь, який путь за Христом. І сказано, що багато хто пошукає той вузький шлях і не знайде. І буде йти широкими воротами. А ці широкі ворота, пространний путь, ведучі в погибель. І розумієте, сьогодні треба задатися питанням, яким шляхом я сьогодні йду? По якому шляху я йду? Пізнавши Господа, переживши покаяння, переживши свободу в своєму житті, чи ти пішов
по вузькому шляху за Господом? Чи можливо ти сьогодні йдеш широкою дорогою? Чи можливо ти просто посещаєш дім молитви, зібрання, лунають проповіді, якісь заклики, псалми співаються, але серце людське, воно буває настільки окам'яне, настільки ожесточене, огрубіле, що людина думає, ну да, ти собі говори, говори, а я собі своє знаю. І потім людина знову і знову приходить, і так проходить деякий час, і нічого не змінюється в житті людини. Тому що серце закрите, серце кам'яне, і нічого не може відбутися. Але як вже тільки що переді мною брат казав, за той дощ, який сходить на землю, і земля приймає цей дощ, і вона произращає злак, приємний для тих, хто його сіє, хто його саджає. Бо земляділець, він жде, він чекає того злака, він чекає того, що там на тому полі виросте. І Господь посилає свій дощ. І так само написано, що та земля, яка многократно питає дощ, приймає дощ, а произращає волчі і терни, тернину произращає, то вона близька до прокляття. Тому, дорогі друзі, задамося питанням, що в нас виростає сьогодні? Що сьогодні є переміни в нашому житті чи немає? Якщо є, то добре, треба далі рости, розвиватися в Бозі, треба служити, треба довірити Йому своє життя, але якщо нема ніяких перемін, то це дуже печальне становище. Тому що дощ сходить, а земля не произращає той злак полезний для Господа. І також браття переді мною згадували своє водне хрещення, говорили про те, наскільки важливо заключити з Богом завет, і це дуже важливо для кожної людини, для кожного християнина. Я в свій час, коли покаявся в 2012 році, знаходячись там в колонії, відбував покарання за ті злочини, за ті беззаконня, які раніше звершував, не знаючи Бога. Але коли Господь мені відкрився, коли я до Нього навернувся всім серцем, Він звільнив мене від залежності, Він дав мені новий розум, нове серце, а потім в моєму серці появилося таке бажання вступити в заповіт з Богом. Слава Ісусу Христу! Це єстественне бажання, яке спрямовує в нашому житті Дух Святий, щоб звершити всю правду Божу. Спочатку людина кається, визнає себе грішною, приходить до святого Бога і просить прощення. А далі людина відвідує дім молитви, зібрання святих, чує проповіді, спів, молитви, і Дух Святий працює над її серцем, щоб людина прийняла рішення в своєму серці: я хочу служити такому Богу до кінця свого земного життя. Я хочу заключити з ним заповіт. Це дуже важливо. І тоді людина приймає хрещення по вірі, і вона стає, знаєте, на законних основаннях, вона має ці законні стосунки з Богом. Бо як навіть чоловік і жінка, які не вступили в брак, які не заключили завіт між собою, то їх не можна назвати чоловіком і жінкою, але після того, як вони узаконили свої відносини, після того, як вони звершили певні кроки, скажімо так, то після того вони можуть називатися, і держава їх визнає, і видають їм якийсь документ, що це вже є сім'я. Так само з Богом. Ми прийшли до Нього, покаялись, Він прийняв нас, а тоді людина добровільно дає згоду, каже: Господи, я обіцяю тобі добру і чисту совість служити тобі. А тоді Господь зі своєї сторони дуже багато всього для нас обіцяє. Дуже багато є обітниць в Слові Божому. Ті обітниці, які мають силу в житті людей, які вступили в заповіт з Богом. Слава Ісусу Христу! І ми живемо, ми бачимо, як Божі обітниці виконуються в нашому житті, в житті Церкви Христової,
яка на землі сьогодні. І ми бачимо, як Господь, Він по своїй вірній обітниці, Він перебуває з нами у нашому житті. Він ніколи нас не залишав. Ніколи ми не були самі. Навіть коли нам здається, що ми всі ми покинуті, всі ми залишені, нам здається, що нема ніхто, хто би міг нас зрозуміти, хто міг би нас підтримати, але в той момент Господь, Він є з нами, слава Йому. І Він веде нас, Він разом з нами проходить, коли ми скорбі проходимо, хвороби, якісь випробування, потрясіння життєві, Господь, Він завжди з нами. Він не обіцяв нам солодкого життя, Він не обіцяв, що на цій землі у вас все буде, і ви ні в чому не будете мати потреби. Господь ніде такого в слові своєму для нас, для церкви, не обіцяє. Але Він обіцяє, що все я з вами во всі дні до скінчання віку. Він обіцяє, що ніхто не похитить вас із моєї руки. Що я буду з вами, я вас проведу, я вас доведу до тої вічності, до тих осель, які приготовлені нам в небесах. Адже це земне життя, воно тимчасове. Ми тимчасові на цій землі. Як вже переді мною говорили, що вже скільки кому років, да, як бистро минає життя. Людина ще себе згадує, пам'ятає себе в дитинстві, в юності, в молодому віці людина пам'ятає якісь фрагменти свого життя. Але не вспіє людина оглянутися, як вже старість на порозі. Як вже життя минуло. І що за це життя, людина, що ти за це життя, людина, назбирала? Що ти маєш в своєму житті? Чи маєш ти впевненість в своєму серці, що там за порогом, на порозі вічності, що там чекає тебе Господь? Чи маєш ти цю впевненість в своєму серці? Як один юнак казав до своєї мами віруючої, яка закликала його в церкву, щоб він приходив на зібрання, а він десь ішов, їхав, і він казав: «Мама, та можна і без Бога життя прожити». Але мама йому сказала, що: «Синку, без Бога можна життя прожити, але без Бога не можна вмерти». Що де тоді людина буде вічність проводити? Це дуже важливе питання. І тому хай Бог благословить, щоб ми поспішили, хто ще не покаявся, примириться з Богом, покаяться, прийняти його в своє серце, вступити в заповіт з Богом і жити, виконувати його волю в своєму житті, відвідувати собрання, служити по мірі віри і сили, яку дає кожному із нас Господь. І тоді Господь буде нас благословляти, тоді Він буде нас вести по цьому житті, тоді ми будемо з Ним мати оці живі стосунки. Слава нашому Господу! Я також зачитаю ще текст Слова Божого, який записаний, це Євангеліє згідно святого Євангелиста Матфія, 14 розділ з 28 вірша. Петро ж сказав йому у відповідь: «Господи, коли це ти, то звели мені йти до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Та побачивши насильний вітер, злякався, почав тонути і закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус зараз же простяг руку, підняв його і сказав: «Маловіре, чому ти засумнівався?» І коли вони війшли в човен, вітер утих. А ті, що були в човені, підійшовши і поклонились йому, кажучи: «Істинно, ти Син Божий». Ось така всім нам відома подія відбулася, коли учні перебували в лодці, а лодка була там на середині моря. І ось була примерно 4 година ранку, і вони побачили, що хтось іде по воді. І вони дуже стривожились, дуже злякалися, бо думали, що бачать призрака. Але Ісус в той момент до них заговорив і каже: «Не бійтеся, це я». І ось коли Він себе відкрив для них, коли вони почули, що це Ісус, і впізнали Його після того, як Він їм себе відкрив, що це Він,
то Петро, один із дуже ревностних учнів Ісуса Христа, він каже: якщо це ти, то дозволь мені прийти до тебе по воді. І Христос сказав йому: іди. Але, браття, сестри, давайте ми згадаємо про те, що коли Петро ходив разом з іншими учнями за Ісусом Христом, то вони, і він в тому числі, бачив дуже багато різних чудес і знамен, які звершував Господь. Петро, він був свідком того, як відбувалася похоронна процесія, мати ховала свого сина, який умер, і ось Ісус підняв того мертвого, воскресив його. Слава Ісусу Христу! Петро, він бачив, коли прокажені очищалися від прокази. Петро бачив, коли у сліпих відкривалися очі, коли хромі починали ходити прямо, рівно, коли Господь звільнював биснуватих людей, які були одержимі. І Петро, він це все бачив, ту силу і славу Божу. І коли Христос сказав: іди по воді за мною, коли він йому дозволив, то Петро вийшов, він не сумнівався, що він може піти, бо це сказав Господь. І він зробив декілька кроків, але коли він подивився вліво, вправо, то він побачив сильний вітер, він побачив ті хвилі, які піднімаються, і він почав тонути. І він кликнув до Ісуса, щоб Ісус його спас. І Господь простяг свою руку і підняв його. І докорив його, каже: нащо ти усомнився, маловірний? Чого він йому так сказав? Тому що Петро ходив разом з Христом. Він бачив, що це є Син Божий, що в нього є сила і влада дуже велика на цій землі. Йому не треба було сумніватися. Йому треба було дивитися на Христа. Не треба було дивитися вліво-вправо. Дорогі друзі, коли ми в своєму житті дивимось на Христа, ми за ним йдемо, ми проходимо через вогонь, через воду, ми проходимо через різні потрясіння в житті, через різні випробування, і ми дивимось на Христа, і ми йдемо і звершуємо неможливе в нашому житті. Бо з нами є на нашій дорозі Господь, ми не самі йдемо, слава Богу. Але як тільки ми свій взір переводимо вліво, вправо, ми дивимось на якісь обставини життя, ми дивимось на якісь випробування, на якісь потрясіння, на якісь події, які приходять в життя, і ми починаємо тонути, тому що ми відвели погляд з Христа на ті події. І ці події, вони почали смущати нас, вони почали викрадати нашу віру, вони почали приносити сумнів в наше серце. Тому нам не можна сумніватися, нам не можна дивитися вліво-вправо, але треба дивитися на нашого Господа. І ось подумаємо, кожен із нас, як сьогодні ми пізнали Христа. Тільки що я згадував за учня Петра, за апостола Петра, який ходив разом з Ісусом, він багато бачив чудес і знамен, він багато бачив сили Божої в служінні Ісуса Христа. Але якщо взяти наше життя, як сьогодні ми знаємо нашого Господа? Як він нам відкрився? Є те, що ми про нього читаємо. Є те, що ми читаємо, і ми вірою сприймаємо, що воно так і було. Але є те, що ми особисто переживаємо. Особисто я в своєму житті пізнав Христа як того, який звільняє від залежності, який дає нове серце, новий розум, який звершує в житті багато всього неможливого, який зцілює, заспокоює. Коли в тебе якісь переживання, якісь внутрішні, знаєте, страхи і так далі, Господь він той, який може тебе потішити, заспокоїти. Господь він той, який може змінити самі складні обставини, в яких би ти не знаходився. Він той, який може все поміняти. Але дуже часто він робить так, що не обставини в нашому житті змінює, а нас змінює в цих важких обставинах. Людина хоче звільнитися від важких обставин, а Господь він хоче
Допустивши ці обставини в життя людини, він хоче, щоб людина до нього наблизилась, щоб людина зрозуміла Бога, щоб людина відкрила своє серце, почала щиро молитися, кликати до Господа. І для цього потрібні обставини в нашому житті. Ті обставини, які приносять якийсь певний дискомфорт, неудобні обставини, для того, щоб ти, людина, не мав ніякої опори під своїми ногами, щоб ти не міг покластися на людину, щоб ти не міг кудись зателефонувати, щоб вирішились твої проблеми і так далі. Є, коли ми можемо звернутися до людей і рішиться наше питання. А є такі питання в нашому житті, що ти нікуди не позвониш. Ніхто тебе не зрозуміє, ніхто тобі не поможе. Ніхто не може зважити і оцінити тієї болі, тієї проблеми в твоєму житті. Ніхто не спроможний це от зважити на вазі, бо немає тої ваги. Але Господь, Він є той, який бачить всі твої сльози. Він бачить твій смуток. Він знає твої переживання. Він знає запрос твоєї душі. І Він хоче, щоб ти своїм серцем до Нього полинув, щоб ти до Нього прийшов і до Нього покликав. Тому, дорогі друзі, хай нас Бог благословить. Зараз молитва буде перед нами. І хочеться закликати все-таки до покаяння. Якщо ти відчуваєш, що ти, як той учень Петро, вже тонеш, тому що поки ти дивився на Христа, ти йшов по воді. Ти звершував цей шлях земний, і ти радувався. Але як тільки ти подивився вліво, вправо, побачив вітер, бурі, хвилі, ти почав тонути. І сьогодні тобі треба покликати до Ісуса, тобі треба визнати, що ти вже тонеш, і возвати до Нього. І хто хоче це зробити, хто хоче покаятися перед Богом, хто визнає, що він вже тонеть, що він вже ізнемогає, що він не може сам собі допомогти, то ви можете вийти на покаяння, ви можете покликати до Ісуса. І тоді Ісус, він підняв Петра з води і вивів його, і завів його в човен, там, де були інші учні. Оцей човен, це є церква Ісуса Христа, слава нашому Господу. І коли Господь в цьому бурхливому життєвому морі спасає людину утопаючу, то він приводить її в церкву, в лодку. Тобі не треба виходити з цієї лодки, з церкви. Тобі треба там залишатися і звершувати своє спасіння. Тому кому треба покаяння, виходьте на покаяння, а ми давайте встанемо для молитви. Аба, Отче, слава тобі і подяка. Ми славимо тебе, храміна файта, біда штаба да геста лабіта градус. Хвала тобі, милосердний Боже. Ми дякуємо за милості і щедроти твої, за благодать твою і силу кремене гітос. Боже праведний, алілуя тобі, Господь. Якщо Господь кличе тебе, не зволікай. Не відкладай на завтрашній день. Сьогодні йди до Христа, сьогодні твій день, сьогодні твій час, саме для тебе сьогодні час. А Боже, саме біда штава небесна, та біда правос. Благослови, Господь, алілуя. Прости, Господи, что я была неверная перед Тобою, Господь, и сам заволочил, и я познала, как Ты благ, Господи. И мои пути, Господи, были бы кривыми перед Тобою, Господи, прости, Господи, я хочу, Господи, идти с Тобою в дом, Господи. Дойди до цели, Господь Иисус, помоги, помоги мне, Господи. Помоги, Господи, очень ни налево, ни направо, Господи, ограбить, Господи, только Твоими путями, Господи. Хвала Тебе и слава Тебе, Господи. Упование мое, скала, надежда, твердыня моя, Господи, Боже. Благодарю Тебя, благодарю, Господи, что Ты меня, Господи, нашел и спас, Господи. Помоги мне оставаться верной Тебе, Господи, Боже, и не отходить от Тебя. Слава Тебе. Слава з неба і землі, ми дякуємо тобі, Господи.
Аллилуйя, тебе не буду молись, кирова до Богоря, вчора буде молись. Ти благослови, тебе буду молись, огні, тебе молись. Господи Боже, милосердні, тоба навити життя, Господи, ходили за тобою, Господи. Служили тобі всім серцем своїм, Боже, і прославили тебе, Отець. Благослови, Отче, це все ми просимо во ім'я Твоє. Слава тебе, Аллилуйя, хвала. Боже милосердний, праведний, ми дякуємо тобі, Господи, що сьогодні милість Твоя, вона є над кожною людиною. Господи, сьогодні Ти ще кличеш, Господи, сьогодні Ти ще чекаєш тих заблудших синовей і дочерей, які хочеш спасати, Ти хочеш виводити з тих тупіків, з тих обставин, Господи. І ми дякуємо Тобі, Господи, дякуємо Тобі за тих, які добровільно відкликаються на Твій призив, Господи, які навертаються до Тебе всім серцем своїм. Дякуємо Тобі, Господи. Хвала Тобі, подяка, це подвиг Твоєї душі, це Твоя жертва, Господи, це Твоя смерть і воскресіння, вона дарувала нам життя сьогодні. Ми були заблудші, блукали в темряві, Господи, не мали надії, але Ти наша надія, Ти наша опора, Ти наша твердиня, Господь, Ти змінив наше життя, Ти ведеш нас в святі небеса. Слава Тобі і подяка за все, складаємо славу і подяку і честь. Великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, слушай на небеса. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь. Ми дуже дякуємо Богові, що Господь дав нам таку нагоду. Ну, жаль, звичайно, мене, що крім Лені, ніхто не відчував, що треба обновитися, покаятися і помінятися. Прошу займіть ваші місця. Я знаю, що Господь дарує кожен день. Це подарок від самого Господа для нас, щоб ми змогли зупинитися, отямитися і йти за Господом. Іншого шляху нет. Конечно, придет время, когда мы все убедимся в этом, как мы должны быть. Ну, может быть, звичайно поздно. Ну, у нас зараз будет збір добровольне пожертвование. Кто там брат Виталий? Денежный бумажник. Заранее мне сказали, что у нас вечера Господня має буде цей вівторок. Але з'ясувалося, що у нас впереди свята. Значить, виходить у нас 6 квітня по старому календарю, по новому чи по нашому, по... А? Вот, 9 Пасха. Ну, как бы мы перешли 25 декабря, то 9 квітня буде Пасха. Соответственно, так, або я говорю, або ви. Хто знає? Всі знають, що я старця. 16-го, так. У вас 16, у нас 9, об'ясняю. Є два моменти, старий і новий.
Якщо ми святкуємо 7 січня, то 16 Пасха. Якщо 25-го, як ми з вами святкували, то значить 9 квітня. Тому 6-го, четвер, у нас буде вечеря Господня. В селі ми проведемо вечерю Господню, як Ісус Христос перед Пасхою умивав ноги ученикам своїм, так само ми будемо виконувати цю заповідь Господня. Напомню, 6 квітня. Запомніться, 6 квітня, где-то, я думаю, це що у нас? Четвер? Після роздачі хліба, короче. Після роздачі хліба, хто має бажання правильну церкву, з нами приєднайтеся, і поїдемо в село, і там ми проведемо вечерю Господню і смачну вечерю любви. Також ходить це все. Ні, вас не стосується. Це ті, які прийняли водне хрещення. Я хотіла знати, якщо не секрет. Наше село. Ну, вас не запрошую. От. Я зрозумів. Разведчики нам не треба. Село, які були некоторі з вас, Тамара Степановна, хто ще був? Аліна була, ну вже мовчимо. От, армянська. От. Хто ще був? Ну і решта наші члени церкви були. Хорошо, друзі, добре. Зараз у нас ну, теж вечеря любви називається, називаємо. Значить, я назначаю, хто що буде робити. Значить, Вера довжить стакан. Учитывая, що у нього маленький рост. І вона тяжко не було. Стакани. Марія булочки. Максимчук булочки. Таня Долженкова чай. Чаї. Так, а хто ти ще? А, Шурку, чаї. І все, так? Стакани двох, три, мабуть. Стакани двоє, Анжела поможе. Все, стали, друзі, оперативно, місце готовка. Потому что люди хочут... Друзья, коли у вас виникает... Знаешь, я прошу, чтобы сегодня, ну, слава Богу, мало опоздавших. Мало опоздавших. Старайтесь совсем не опоздать. Коли у вас виникают вопросы, будь ласка, подходите, спитайте. Потому что, я понимаю, когда входишь в новую семью, там не сім'ї свої правила. Ну, ми щось не так робимо, як ви знаєте. А тоді перепитайте. Ми вирішимо ці всі питання. Можливо, ви неправильно розумієте. Можливо, ви як вас правильно розумієте, ми неправильно толкуємо. Опять же, варто подойти і поговорити. Я дуже прошу вас. У нас чай є солодкий і не солодкий. Тому, будь ласка, хто є солодкий, п'є солодкий, то дайте знати. Булочки різні, з маком, повідна. Уже кому ще попаде? Кому ще попаде? Не буде. Ні, мене не Ага, хорошо, положительно.
Поняв, то що тепер? А діду оставляєте? Ну дивіться, привіт передайте внучки і календаря подарите. Вам? Подадіть там ось пане. Ну то слава Богу. Ну що, друзі, давайте мені на камеру. Уже, мабуть, ви ждали, не можете дождатися, коли закінчиться. Знаєте, це час общення, друзі. Якраз зараз треба поговорити. Не їсти, а говорити. Це повод у вулички. Чай повод. Зараз треба спілкуватися. Подойти, спитати, перепитати. Вот это час общения. Поэтому, дорогие наши зрители, мы дуже рады, что вы с нами. Але я вам скажу, більше з процентів не підписані. Ви представляєте, більше 60% не підписані. То есть не подписаны часто смотрят, чем подписаны. Поэтому подписывайтесь, чтобы у нас была гармония и все. Сегодня было служение церкви Бога, сегодня неделя, 12 марта, Березня. Мы дякуем Бога за цей час, хай вас Бог благословит. Это было служение церкви Бога. Я был с вами сам Богосян, пастор церкви Бога. Оператор Оксана Главовская. Самое наикрасивое, до следующей встречи. С миром Божьим, до побачення. С Богом. Подписывайтесь. Жду ваших комментариев. До побачення.